19 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. У випуску на вас чекає наступне. Затримано підозрюваних у вбивстві хмельничанина. Розпочався фестиваль сучасної культури. Затримано підозрюваних, причетних до вбивства хмельничанина, якого знайшли у водоймі Коростишівського району. Серед підозрюваних – житомирянин, колишній атовець. Про це на брифінгу розповів керівник Нацполіції в області В'ячеслав Печененко. Нагадаємо, 25 вересня знайшли тіло чоловіка у водоймі Коростишівського району з ознаками насильницької смерті. Востаннє чоловік вийшов на зв'язок з родиною 20 вересня. Він їхав з Бердянська до Хмельницької області і розповів, що підібрав в Одесі чоловіків, які їхатимуть з ним до Вінниці. У водоймі поблизу Коростишева було знайдено труп невідомого чоловіка зі зв'язаними кінцівками. Причина смерті – утоплення, тобі ж його утопили ще живим. Спочатку встановили особу, це мешканець Хмельницької області. Наші оперативники пішли по сліду і в кінці кінців з'ясували особи, причетних до скоєння цього тяжкого злочину. Один з них – мешканець Житомира, інший – мешканець Одеської області. Як би прикро не звучало, але обидва вони колишні учасники АТО. Наш житомирянин взагалі служив і 95-й бригаді, після поранень продовжував службу в Айдарі добровольцем. Одна з осіб, яка скоїла цей злочин, раніше був затриманий в місті Одесі за розбійний напад, відпустили на поруки одного з народних депутатів. Вони поблизу міста Миколаєва зупинили автомобіль на іноземній реєстрації, який купив цей мешканець Хмельницької області, під приводом підвести їх в напрямку Житомира. По шляху їхнього слідування на одній з заправок, щоб заправитись, купили кави, вони йому підсипали лікарський засіб, від якого він втратив свідомість. І далі вони спочатку його мобільний телефон здали в ломбарді в місті Вінниці, щоб заправити автомобіль далі. Далі вони довезли його до Житомира, от, і де на околиці Коростишева вже далі вони його зв'язали підручними засобами, шнурками, ременем і втопили. Далі цей автомобіль вони продали і, як кажуть, гуляли на ці кошти. За статтею 208 взяти під варту, їм вже оголошена підозра і вони будуть відповідати за навмисне вбивство. 60 діб тримання під вартою без права внесення залогу. Спочатку їх було затримали позавчора в Луганській області. За словами керівника Нацполіції в області В'ячеслава Печененка, підозрюваних затримано. Найближчим часом їм оберуть міру запобіжного заходу. Триває слідство. Про результати розслідування ми повідомимо у подальших випусках новин. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини ЮА Житомир. 27 жовтня усі підприємства теплокомуненерго в області змушені будуть зупинити споживання газу через відсутні номінації на природній газ, які затверджує НАК «Нафтогаз України». Про це нам повідомила представниця «Житомиргазу» Катерина Чумак. Якщо теплопостачальні компанії не домовляться з НАК «Нафтогаз України» і підприємства не отримують необхідних обсягів блакитного палива сьогодні, є висока вірогідність того, що в квартирах житомирян і мешканців області від завтра, тобто від 27-го числа, знову буде холодно. Законів про ринок існування природного газу ні, лімітів на 4 дні. Ліміти на третю декаду к нам зайшли, і вони у нас є. Ми не останавливаємося, ми працюємо, і все. Если Житомиргаз считает, что что-то не в порядке, пускай берут, закрывают котельные. Но это потом это приведет к криминальной ответственности.
розпочався фестиваль сучасної культури «Жовтень у жовтні». Триватиме він до 4 листопада. Основною локацією фестивалю стане Житомирський кінотеатр «Жовтень». В рамках фестивалю представники засобів масової інформації з інших міст в кінотеатрі побачили виставу під назвою «Можливо, це мистецтво» та відвідали Кмитівський музей образотворчого мистецтва імені Буханчука. Сама родзинка, наприклад, побудові музею, що він знаходиться не в Києві, не в Житомирі, а саме в сільській місцевості. Засновник музею Йосип Дмитрович Буханчук переслідував таку мету, щоб рядовий колгоспник радянського періоду міг доторкнутися до високого мистецтва. Таким була його ідея, і так він створив музей. Спочатку це була шкільна галерея в Судениці, яка перша експозиція налічувала 120 робіт, а з 1985 року працює вже, це було музею надано окремого приміщення, в якому ми зараз, по суті, є. І от з тих пір працює музей. Кожен має доступ до мистецтва. Якщо казати про фестиваль в цілому, то, ви знаєте, він має дуже складну структуру. Тобто, крім виставок, майстер-класів, лекцій, концерту Володимира Тарасова в неділю і конференції в понеділок, вівторок, коли територія набуває ідентичності, ми маємо ще достатньо багато того професійного спілкування. Тобто, практично ми розділили фестиваль на публічну програму і професійну програму, да? Професійного спілкування з українськими зарубіжними експертами щодо варіантів можливого розвитку. Це виставка, яка називається «Можливо, це мистецтво», вона стосується монументального мистецтва Житомирської області. Я працював над цим проєктом з початку літа з декількома дослідниками. Ми працювали в архівах і в бібліотеках, користуючись різними способами пошуку даних, для того, щоб створити мапу і найцікавіші мапи монументальних об'єктів Житомирщини, які вціліли. І найцікавіші з них відібрані, вони представлені на цій виставці. Для електронного довідника поділяю ці об'єкти на 4 стани. В гарному стані потребує реставрації, об'єкт зник або об'єкт прикритий чимось або зник частково. Ось, ну і приблизно половина робіт знаходяться в гарному стані, інші потребують реставрації. Я вперше в Житомирі взагалі і такі фестивалі відвідую теж вперше. Я ніколи не думала взагалі, що от такі проблеми є актуальними для нашої країни. І насправді сьогодні мені відкрили очі на те, яким може бути мистецтво. Що мистецтво – це не тільки те, що ми звикли бачити, але й це більш якісь прості речі, буденні, які ще декілька років тому здавалися для людей буденністю. В рамках Житомирського фестивалю сучасної культури під назвою «Жовтень у жовтні» всі бажаючі можуть побачити експозицію, яка представлена тут в кінотеатрі «Жовтень», побачити виступи музикантів, побувати на фотовиставці, зустрітись з митцями. Сергій Багінський, Сергій Базилюк, новини ЮА «Житомир». Це все на цю годину. Слухайте наші новини на хвилях радіо «Житомирська хвиля». Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Далі деталі про погоду. Побачимось о 20:40. За інформацією синоптиків, завтра, 27 жовтня, у Житомирі та області передбачається безхмарна погода. Температура повітря в області вночі становитиме 4 градуси тепла, вдень – 13 градусів з позначкою «плюс». У Житомирі температура повітря вночі становитиме 3 градуси тепла, вдень – максимум до 14 градусів із позначкою «плюс».